Якщо ми розкриваємо ті чи інші процесуальні заходи, ті чи інші процесуальні методи до того, як ми будемо мати певного роду докази, до того, як ми будемо мати певного роду прогнозований результат того чи іншого покарання для корупціонерів, можливо, не варто розкривати всі карти заздалегідь. Нещодавно було опубліковано коментар генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка про те, що начебто у нього є інформація про те, що детективами Національного антикорупційного бюро велося незаконне прослуховування більше ніж 140 державних службовців. І для мене, як для юриста за освітою, принциповим є питання в тому, чи це є правда. Це перше питання. Якщо це правда, то які були взагалі підстави для цього і що наразі відбувається з тими, хто це прослуховування здійснював, і чи не збирається директор НАБУ особисто, чи, можливо, інші керівники НАБУ, заступники прикривати тих, хто в цьому винен. Чи допоможе детективам Національного антикорупційного бюро створення антикорупційного суду, якщо будуть дещо непрофесійно готуватися на тій чи іншій стадії кримінальні провадження, і які будуть подані до суду?